Я представляю тобі свій новий стиль проект у жанрі фентезі і головну героїню. Це стиль життя. Це нова філософія. Це настільки історія майбутнього, скільки філософія дійсності. Можливо, це старт створення українського бестселера. Можливо, це гучне українське фентезі. За мотивами фантастичного роману Сергія та Марини Діченко «Дика енергія Лана» «Wild Energy Лана». Приготуйся до спалаху енергії. В нашому місті енергетична криза. Не вистачає енергії життя, палива для людей. Сьогодні, коли ми говоримо про енергетичну кризу, яка описана у романі, з недавніх часів це стало чи не найактуальнішою темою для всього світу. Ми – синтетики. Ми отримали силу життя через розлив. Подруги. У меня в руках наша книга. Это новый совершенно для нас эксперимент. Это роман, если хотите, ритм. Своєрідне бачення можливого майбутнього. Оскільки якщо буде переважати певний стиль життя, то в майбутньому синтетичний світ може бути довкола нас. Ми не хочемо в майбутньому бути синтетиками, і тому сьогодні створили цей синтетичний світ. Лана, так звати головну героїню книги, живе у світі тотальної енергетичної кризи. Той, хто не заслужив чергової подачки, помирає. Вона – синтетичка. Але кажуть, що в нашому місті є інші люди. Одного разу я зможу зіскочити. Можливо, у прірву, а можливо, у небо. Зможу. Там, за вічною хмарністю міста, живуть дикі. Люди здатні знаходити енергію життя у власному серці. Вони літають, використовуючи троси, саморобні крила і силу вітру. Оверграунд – це екстремальний світ. Отже, дикі – це зовсім не те, що було у диких танцях. Це абсолютно новий світ. Нам нужно было придумать какую-то среду фантастическую, где люди находятся в экстремальных условиях, где они прячутся, грубо говоря, от существующего режима, там, где их никто не достанет. Вот это люди, которые как раз и свили гнезда на верхушках покинутых небоскребов, и из традиционного представления об андерграунде родился оверграунд, то есть гнезда людей, которые живут на верхушках покинутых небоскребов. Дикі поза будь-чого штучного. Без наркотиків, без галюциногенів, без хімічних стимуляторів, тільки власна сила. Ти – генератор енергії, ти можеш запалити світ. Для того, щоб реалізувати цей проєкт «Дика енергія», були просто дослідження звичаї українського народу, ну, особливості бойового іскусства, скажімо. Гори, дикі племена. Це зовсім не так автентично, як було у попередніх проєктах. Культура Карпат, культура гуцулів, патріархат, культура древніх слов'ян, дохристиянська епоха.
матріархат, амазонки, які існували на теренах України, і багато іншого, звичайно, будуть нас цікавити завжди у будь-якому проєкті. І в цьому проєкті автентика абсолютно інакша. Швидше Лана повпливала на Руслану, ніж навпаки. Дівчинки не створили з неї якогось надгероя з надлюдськими якостями. Це проста дівчина, просто будь-хто з нашого суспільства, яка просто віднаходить в собі так багато дикої енергії. За мотивами цього роману я представляю нову музику, нові груви, екстрім-ігри, клубну культуру, екзотику нового бойового мистецтва, таємниці древніх гірських народів та новий напрямок у моді. Она предстает в абсолютно новом для нее образе, и это уже интересно. Вы поняли, что да, это наш проект. Посмотрим, что получится. Ну, очень интересно. Да, я был в шоке. Я когда это побачив, я не впізнав власну дружину. Це для мене був легкий шок. Але мені сподобалось. Ідея з книгою, ідея з таким серйозним фантазійним відхилом від якоїсь реальності. Це необхідність зараз, щоб трошки відійти від тих таких звичних схем і таких того прокрустового ложа, в якому ми постійно знаходимося. То, що називається в сучасному світі шоу-бізнесовому формат. Хочеться ламати формати. Дика енергія – це альбом. Це велике видовищне шоу. Підготовка до цього проєкту у нас тривала протягом усіх 6 років нашої співпраці з Русланою. Це комікси. Серія кліпів і все, що допоможе тобі здобути дику енергію, стати диким. Про це не говорять астрологи і не пишуть вчені. Про це не дискутують політики. На цьому поки що не роблять гроші. Але скоро це може стати корисною копалиною. Наша енергія. Та щоб енергетична криза не стала реальністю, ми спробували зазирнути в майбутнє. Та нехай дикої енергії в нас буде так багато, щоб ми змогли позбавитись у майбутньому синтетичного кохання, штучних радощів та наркотичних снів. Я прочитала цю книжку. Мабуть, ти теж перечуваєш щось, як Лана. Фантастичний роман Сергія та Марини Дяченко. «Дика енергія. Лана».